про собачок я сьогодні розповідаю вам про двох. Французькі бульдожки Арчі і Джордан. Побачили? Ну, класні собаці. Ну, я взагалі, собаки, французькі бульдоги. Я собак люблю страшенно. А ну, терміново, що думаєте про французьких бульдогів? Скажіть, будь ласка, вони викликають у вас бажання засадити в них з ноги? Викликають у вас бажання дикого страху, як від русні, що ви хочете просто кудись закритися, коли ви бачите таких собачок в комбінезончиках? Викликає у вас бажання такого дикої ненависті до їх власниці? Кричати: вбивають, з'їдають собаки мене! Є ж таке бажання? Давай, Настя, ще раз покажемо цих собачок. Раптом люди недовідчували в собі отей первісний страх. Люди сміються в коментарях і пишуть, що ні. Тобто я вас не можу налаштувати на те, що ви маєте ненавидіти собак. І це правильно, це означає, що ви люди притомні. Вони храп'ять, пише. Так, да, вони тільки храп'ять. Да, це такий недолік суттєвий, за який варто побити. Про що буде зараз ця історія? Я знайшла цю історію завдяки Василю в Інстаграмі. Її нам описала власниця цих собак Юля. Вона розмістила і показала відео. Більше того, за це відео їй прилетіло багато коментарів, зараз теж поясню, яких. І навіть Інстаграм там почав це відео блокувати. Ну, тобто, наше неадекватне сприйняття якихось простих речей зараз, я навіть розумію, що воно може бути загострено. Що хтось настільки роз'ятрений і настільки боїться війни, що він готовий кидатися на собак. Але це неправильна поведінка. Хочу вам показати відео з камер спостереження будинку, де живе Юля, з Арчі і Джорданом. І ви самі зараз це зрозумієте. Поверх ми будемо трошки коментувати, тому що відео ясно без звука. Показуємо. Воно трошки довгеньке, там на кілька хвилин. Вранці Юля виходить вигулювати песиків Арчі і Джордана. Волчар. Волчар. Песики вештаються, заходить в будинок чоловік. Чоловік іде... Дорослий чоловік. На роботу, в офіс, який знаходиться тут. Собачки посрали, повертаються додому. Собачкам холодно, вони такі тендітні. Чоловік вирішує, що цих собачок варто бити ногами. Дівчина, ясно. От, вже підходить, прям показує, що не треба. І собаки, бачиш, не рвуться. Ну, Вась, я б теж поводилася так. Тут ще Юля поводиться доволі спокійно. Я б почала бити чоловіка. Ясно, що одно, нас доходять. Так, дивись, собаки вже відійшли, воно хворе біжить за ними. Ну, воно ж, дивись, воно ж чоловік, який має право боятися собак, які щойно посрали. Та це хвора людина. Воно чоловік, який за законом навіть має вимагати намордника, який не вдягнутий на француза, хоча існує, так, але француз дивись, що воно робить. Тобто він вже міг собі спокійно зайти, ні, він десь вертається. Не здає, тому що він побив собак, йому гидотно. Тут про деяку фобію, Вася, тут зважай на це. Ти любиш такі речі. Йому гидко, що його нога торкнулася собаки, яку він сам бив. Ох, хворе на голову. Та ти що? Ну, Юля заховалася. Юля, я уявляю її стан. Твоїх собак поперевертали. І зараз ми покажемо, як, до речі, в польоті ці собачки виглядали. Ви, може, не побачили, як він їх дубасив. Там вам здалося, що вони відскакували. А вони насправді не відскакували. Ну, далі. Він заходить в під'їзд. Так, да. Це вже, як мовити, ці двері, коли він заходить в під'їзд. Ну, це не він, зараз там він буде інший. Ні, так це він. А, це він. Він а вона їх ховає до консьєржа, тому що вона ж розуміє, що він зараз буде виходити. Він скинув куртку і вибігає шукати собак. Хворе на голову. І Юля мені розповіла, що він там їй кричав, де вони, я зараз їх вб'ю. Тобто він роздягся в своєму офісі. Ну, я тут чітко, я знаю, про що йшлося. Тут я навіть, якщо б не знала, про що йшлося, я б могла вам один в один слово встановити. Що ти не маєш права з собаками, да, я їх б'ю, дивись, вони мене налякали. Туди, до консьєрші. Ну, звісно, він хоче їх далі дубасити ногами. Він же розуміє, що французи – це не ті собаки, які будуть на нього накидатися. А бажання просто так буцати собаку, отаке тваринне бажання, тут в нього на лице. Угу. Ідіот. Потім також він їй кричить, що я і тебе вб'ю. Він її штовхає, тобто ви теж, можливо, там, це ж те, що швидко все. Тобто вона його відштовхує, тому що він її кричить погрози конкретні.
Ну, ті чоловіки, бачите, вони просто мріють про те, щоб все закінчилося. Юля ховає своїх собак, захищає від чоловіка, який кидається на них, який їх віддубасив ногами, який казав, що я люблю, і потім Юля йде в ліфт. Тепер я хочу, щоб кілька світлин ми показали, як ті песики літали. Он, дивіться, як Джордан перевернутий валяється, оцей капучиновий. Тобто він його буцанув так, що той Джордан перекинувся просто. Ну, тобто, йому начхать на те, що там хребет він переламає. Він хоче дубасити ребра собак, які просто йшли додому. Так. Ну, і тут він конкретно кидається на Юлю. А про що зараз історія? Чому я вам показую це відео, ви скажете, ну, дивіться, тут я теж розумію, що ви розділитеся на два табори. Тут зараз Вася знає мою позицію, я вирішила її пояснити, яким способом. У мене 10 років вже живе собака-бультер'єр. До цього у мене була канікорса і бультер'єр. Зараз у мене пес-дюк і бультер'єр, буря. І про що йдеться? Я дійшла до простого висновку. Помирити людей, які ненавидять собак, і тих, хто має собак, майже неможливо. Закон, який приписує нам, собачникам, вигулювати собак в наморднику і на повідку, це не захист для таких людей, які ненавидять собак. По-перше, ці люди ніколи не зрозуміють, що намордник не треба собаці вдягати постійно. Намордник – це захист для лякливих собак, які налякані, можливо, з притулку. І тоді краще вдягати намордник, щоб собака не втекла, не кинулася з переляку. Собака на тебе може кинутися з переляку. Власник собаки, який заводить собаку, він бере не просто на себе зобов'язання доглядати собаку, а виховувати її. Я, як власник Таня Гончарова, бультер'єра, бурі і песа Дюка, який був безпритульним, я беру на себе зобов'язання, що я їх навчила ходити поруч з лівою ногою, не кидатися на людей. Я брала уроки кінолога. Я виховала своїх собак настільки, що вони можуть пересуватися без намордника. Але я періодично стикаюся з людьми, як оцей покидьок, інакше його не назвати, який просто готовий підбігати, дубасити і мені доводити щось, коли мій бультер'єр Буря просто на нього сидить і ось так дивиться. А Дюк взагалі бігає з іншими собачками там, де немає людей. Це історія про те, що в місті ми будемо всі існувати, собачники і несобачники. Це історія про те, що в війну у людей падає клепка, як Вася говорить, падає клепка? Паяє. Паяє. Але, дивіться, до мене нещодавно теж прийшла позиція, поліція і сказала, просто я її зустріла вранці і сказала, а чому це у вас пси без намордника і без повідка? Я кажу, а чому у нас тут, конкретно в нашому районі, немає галявини, яка має бути за законом відведена для собак? Вони кажуть, ну ви ж розумієте, що вона є. Я кажу, є. Де? За скільки? За 2 кілометри? Я вам наступного разу сфотографую, яка галявина відведена для собак. Там висить табличка. Це не галявина, це просто смітник. І там висить табличка муніципальна, ви можете вигулювати собак. Тобто це вічна історія про те, що за законом у нас багатьох речей немає. За законом люди мають вивчати природу тварин і не кричати з іншого боку вулиці: «А, собака мене нападе, мене вкусить!» Собака починає роз'ятрюватись. За суто природними законами існування ми не маємо бути неадекватами. Ми маємо розуміти, що да, ця дівчина на слизькому вході може виходити з двома французами в наморднику, в повідках. Але вони в результаті гепнеться, тому що слизько. Хай собаки краще самі вибіжуть. Собак у дворі всіх знають. І коли собака на тебе навіть не дивиться, вона просто забігала в дім, ну ти ж дорослий дядько, ти знаєш, що вони просто біжать в двері, а не на тебе. І це французи, бляха. Ти такий чоловік, ти такий крутий, що ти готовий пінати французів. Іди так з Руснею воюй, як ти воюєш з французами. Це історія безкінечна. Дивись. І я в останнє, коли до мене прийшла поліція, Вася, я сказала, слухайте, я ж знаю відмінну адміністративну відповідальність. Якщо ви зараз хочете зі мною вести пояснювальні бесіди за те, що у мене собака без намордника і повідка, хоча я переконана і знаю, що собака не нападе мій, тому що він навчений, я за нього несу відповідальність. І
Я кажу поліції, давайте не будемо проводити ці роз'яснювальні розмови, тому що я відмінно пам'ятаю кодекс адміністративних порушень, частина перша, стаття 154, давайте виписуйте мені штраф, він зараз складає, там він був підвищений рік тому, від 340 до, від 170 до 340 гривень. Якщо ви наголошуєте на тому, що я вчинила комусь зле і загрожувала моїй собаці житті, я заплачу штраф і ми закінчимо цю розмову. Така історія. Я би ще хотів додати, бо теж якби знаю цю історію, дізнавався. Там ще є дуже такий важливий момент, що цей неадекватний чоловік, який кидається на собак, а потім на дівчину, він є представником фірми «Хімпласт». Я так розумію, там керівництво, можливо, якісь співробітники цієї фірми, вони підходили до Юлі і просили, щоб Юля видалила цей пост, бо тому що вони якби переживають за власну репутацію, оскільки Юля їх зазначила у своєму пості. Це дуже добре, що ви там переживаєте за репутацію свою, але я думаю, що в цій ситуації буде неправильно просто там просити, чи Юлю видалити пост, чи робити скарги, щоб адміністрація Інстаграма видалила цей пост. А буде, в першу чергу, правильно, це щоб ви публічно засудили дії свого працівника, хоча б публічно, бо тому що, ну давайте, як не крути, він поступив неправильно. Да. Тому ми не кажемо, що ви там його били, вибивали з нього це, чи звільняли, чи шантажували. Ні, просто дайте оцінку своєму працівнику публічно. Тобто, і повірте, в іміджовому плані це зіграє навіть в кращу сторону для вас. А так зараз це буде за вами тягнутися, що у вас є неадекватний співробітник, який нам відомо, який приходив в свою компанію, цю «Хімпласт», і де казав, а я візьму і обілью кислотою оцю Юлю, цю власницю собак. Ми навіть і це знаємо, бо тому що, не дивлячись на це, у вашій фірмі є адекватні люди, які це чули і переказали. Да, ми це знаємо. Тому, будь ласка, зробіть офіційну заяву щодо вчинку, подій свого працівника. Про що написала мені сьогодні буквально Юлія, що з власниками компанії, в якій працює чоловік, сьогодні ми поговорили, і вони визнали, що він не так відреагували. Хоча спочатку вони говорили, знаєте про що? А на камерах не видно, що він вам погрожує, що він вам каже. І тут ситуація така, як я розумію. У мене було безліч подібних історій. От реально, я вам скажу, безліч. У мене були історії з неадекватними тітками, які стояли, верещали. Я відходила на протилежний бік, вони продовжували кричати «приберіть собак». І ви розумієте, я розумію, що людина, у якої собака, буде постійно винна перед тими, у кого собак немає, хто їх боїться з певних причин. Ну просто, можливо, в дитинці покусали, але зі своїми страхами ми маємо боротися. Але через те, що собака у мене, але я частіше страждаю від неадекватних людей. Я навчила своїх собак, вгатила в них грошей, час, свої нерви, я несу відповідальність. Ясно, ви скажете, людина про це не знає. Але коли людина про це не знає, ну вона принаймні не має просто верещати без причини посередині вулиці. Не має без причини бити собак ногами. Але по факту закон буде на боці оцього дебіла, який скаже, а вона вийшла без повідків. І та Юля, яка теж виховала своїх собак в курточках, вона скаже, але ж вони нікого не трогали. Я просто ратую за адекватність в місті. В місті мають бути і собаки, і люди. Мені тут Вася пише, їдь за Урал в тайгу і вигулюй свою собаку. По-перше, свого собаку, пане Валентине. А по-друге, ви їдьте в Урал і не вказуйте мені, що мені робити з моїм вихованим більше, ніж ви, собакою. По-третє, навіщо тримати бійцівських собак в квартирі? Пан Олександр, це тема теж для дослідження. Бійцівських собак не існує як породи. Якщо ви розумна людина, яка пише і висирає свій коментар, будь ласка, давайте починати з азів. Є міжнародна кінологічна спілка, є перелік порід, у мене тер'єр. Бійцівський пес – це навик. Бійцівським можна зробити йорк-тер'єра, лабрадора, француза, якщо ви його будете щоденно тренувати, як бійцівського пса. Бійцівською можна зробити рибку. Давайте вже позбуватися радянської спадщини і того переламного періоду переходу з радянщини до незалежної України, коли собак цькували, на цьому заробляли гроші, і собак робили бійцівських. Кінологи, з якими я спілкувалася, сказали, найбільш бійцівський пес, насправді, отакий придатний до бійцівських навичок, це Вася Пудель. Чому пуделі раніше виступали в цирку? Тому що їх легко вчити. Пудель
найчастіше стає причиною, раніше, зараз їх не так багато тримають, причиною поранень для людей. Вони вчіплялися, мені тричі розповідали, коли господар замахувався на дружину, пудель вчіплявся в ногу, в руку. Три таких випадки я знаю, конкретні три випадки, не те, що мені хтось розповів. Тобто давайте так, якщо ми досвідчені люди, освічені люди, позбувайтеся радянських наративів, бійцівська порода. Не існує, бляха, таких. Да, у мене бультер'єр, і не існує бійцівської породи. Є тер'єр. Все. На лабрадорів теж в місті треба одягати намордники. Якщо ми от всі вирішуємо, що раптом ми будемо діяти за законом. Повідки треба на всіх вдягати. Але мені прикро, що 90% людей вдягають намордники і повідки і нічого з собакою не роблять. 90% людей заводять собак як іграшки. Я за те, щоб ми з собаками працювали, за них відповідали, готові були платити штрафи, якщо раптом собака комусь зашкодить. Але я проти того, що просто на вас закон накладає надягання намордника, а мій же пес вихований. Мені плювать, він міг мене вкусити. Не міг. Мій пес нікого не може вкусити, тому що я за нього відповідаю. Я на нього беру безпосередньо, накладаю свою відповідальність. Я відповідаю перед суспільством за свого пса.